капітан команди Роман Дідник, який організує назад своєї лотереї. Едуард Міструк, капітан збірної України. Технічно наклав таку полі Едуард обіг двох захисників, але його передача на В'ячеслава Свідерського не пройшла. Андрій Донець перший біля м'яча, віддає на Всеволода Романенка. Дуже важко пройти насичений та організований захист ФК Вишневець. Команда не дарма після 9 турів лідирує у чемпіонаті району. Показує дуже змістовну, яскраву гру, багато забуває, мало пропускає.